зарабатывают больше. Чиновники, которые берут взятки, они разъедают всю Украину. А ты мне говоришь, дай бумажку. Все. Не буде. Там годину сперечались, розвернулися і пішли. Ще раз. Ми не слухаємо. Покажите документ, что Не у вас законная покажем, не акция. покажем. Значит, она незаконная. Значит, просто Выкликайте мы можем милицию. точно так же. Мы собраться 200-300 человек и стать за вами. Давай. Точно так же. В смысле давайте? И что тогда будет, чем это Собирайтесь, закончится? пацаны, все. Не встригайте. Ви бачите, чим ми зараз займаємося? Ми пояснюємо людям, що вони мають захищати Україну, перетворивши гідних громадян. Бо вони всі зараз, для того, щоб заробити копійку своїм родинам, вони тут роз'їдають ржою Україну. Бо всі беруть тут хабарі. І крім того, там окупанти, яких ми посилюємо. Ми це руйнуємо. І завтра, післязавтра, я думаю, і завтра, післязавтра, я вам покажу, хто бере. Я вам покажу, хто бере. Завтра, післязавтра, що Завтра, післязавтра хай збирається Кабмін, думає про продовольчі бази тут на території, хай збираються узгоджувальна рада, там є законопроекти про відміну вільної економічної зони.